Казарми, бронетехніка, зброя та солдатська кухня. Чернігівська військова частина Національної гвардії відкрила двері для школярів. Я хочу побачити, як живуть солдати. Це для мого розвитку. Якби мені самому це цікаво. І я насамперед впевнений в тому, що наша вітчизна у гарних руках. Останнім часом досить піднявся авторитет як Збройних сил, так і Національної гвардії. Зараз я бачу особисто, що зараз проходять більш... Ось ми побачимо, наша екіпіровка змінюється, настрій людей змінюється в зв'язку з подіями. Бачимо, багато хто, навіть строкова служба, яка не їздить в зону антитерористичної операції, більшість, одні з перших їхніх питань, а ми поїдемо в АТО. Ну, поки що вирішено так, що строкова служба не їздить. Це добре, але ми бачимо, що приходять люди і з бажанням. Андрій розпочав свій військовий шлях одразу після школи, навіть не відгулявши літніх канікул. Відучившись в Харківській академії, за розподілом потрапив сюди. Свій вибір, ймовірно, зробив теж на подібному заході. Якось спонтанно. У мене брат став військовим, але в Збройних силах. Я побув в нього на присязі, побачив зброю військових, і от мене як заклалося з дитинства, що я хочу стати військовим, і одразу пішов, навіть не вагався. Гвардійці продемонстрували зразки озброєння, новітню техніку та прилади, які знаходяться на озброєнні частини. Разом із сучасною зброєю продовжує службою цей наган 1911 року випуску. Сторічний, але найточніший, кажуть військові. Суспільство не починає розуміти, що ці підрозділи Національної поліції, Національної гвардії, вони вже переродилися, вони є вже народні підрозділи. І вони в одну думку з народом, що ви бачите, я вже ще раз зупинявся на тому, що дуже тяжкі часи. І в ці часи оці хлопці, ці підрозділи, які перебувають у нас на озброєнні, вони зараз виконують завдання, дуже серйозні завдання в цьому етапі. І народ бачить. Я думаю, що суспільство просто бачить, що люди, не жалкуючи себе, не жалкуючи свого здоров'я, життя, виконують поставлені перед ними завдання. І я думаю, що це буде дуже високо оцінити тим суспільством, яке просто це бачить. Бачить і робить не лише свою оцінку, а й свій вибір, як ці сьогоднішні школярі.